Сьогодні ми дуже багато говоримо про нашу історію, про історію нашого міста, зокрема, про те, що важливо знати, що було до нас, як жили наші предки. І, зокрема, дуже цікаво і дізнаватися якісь елементи з їхнього життя, з їхнього побуту, можливо, дізнаватися про те, яке вбрання вони носили. І саме сьогодні ми зможемо дізнатися про це більше, адже у нас у гостях Міла Поворознюк, це ретро-блогерка, яка нещодавно відкрила виставку спільно із краєзнавчим музеєм саме ретро одягу елементів прикрас. Доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку. Міло, розкажіть, що це за виставка і що там можна бачити? Зрозуміло, що всіх вже є якийсь такий маленький натяк, розумієте, адже в місті вас багато хто знає. Проте розкажіть детальніше з перших уст, що там можна буде побачити, про що ця експозиція. Я дуже взагалі вдячна Вінницькому музею, що він запропонував свої зали, і ми разом з ним зробили таку дуже класну колаборацію. Вони надали свої експонати, я надала свої експонати, і у нас вийшла дуже класна виставка на тему одягу містян Вінниччини та жителів села. Тому що насправді він доволі різнився. І ми, коли говоримо про українців, таких традиційних зазвичай, люди уявляють собі в голові дівчину в вишитій сорочці, якісь гарні спідниці, чи жупані, керсетці, там, з віночком чи з хусткою на голові. Але якщо копнути глибше, дуже багато людей, особливо тих, які жили в місті, вони одягалися за зразком моди європейської, американської, та, яка була, в принципі, характерна для містян. І як Голохвастові Проня Прокопівна. Щось то того. Але в цьому форматі це, звісно ж, деяке таке висміювання людей цього стилю, тому що для багатьох це було щось там погане чомусь, як буржуа. Буржуї і все. Але якщо ми все-таки звернемо увагу на фотографії багатьох літературних митців того періоду, в принципі, науковців навіть, вони одягнені саме ось в одяг міський. Це для чоловіків, наприклад, сорочка, жилет та якийсь зверху сюртук або що в них там ще було? Фраки, якщо фрак. Як святковий одяг. Вони такі були подовжені, так? Так. Фраки, як подовжені. А жінки, чи це сорочка зі спідницею, чи це якась сукня з капелюхами, з зачісками, вони це все теж носили. І цією виставкою ми з музеєм хотіли показати ось таку багатогранність українського народу, українських традицій, що в нас була не лише вишита сорочка, але й гарні мереживні речі. Звісно ж, варто все-таки і брати до уваги, що такі речі, вони збереглися значно гіршій кількості, їх значно менше і знайти їх майже неможливо. Причин для цього кілька. По-перше, не будемо забувати, що все-таки на початку ХХ століття це саме той період, який репрезентує виставка. У нас сільського населення було все-таки трошки більше, ніж міського. І, відповідно, міська мода просто по кількості була представлена менше. Але після того, як була революція, багато хто з людей, які носив такий одяг, це інтелігенція в першу чергу, звісно ж, вони були змушені або виїхати і забирали з собою все, що могли. Частина з них, аристократія, були або знищені, там, чи так само виїжджали. І те, що їхнє оце надбання, їхній одяг, меблі, все інше, воно в чималій кількості, на жаль, було знищене саме революцією. Це от одна із причин, чому такого одягу значно менше, ніж сільського стандартного, до якого ми вже звикли, що українці так одягались. Друга причина. Коли був оцей складний період перебудови і всього іншого, десь починаючи з 20-х по 40-ві роки, такий одяг перешивався. Якщо потрібно було щось носити, це все різалося, якось перекраювалося. Просто, щоб оптимізували, щоб було зручно. Навіть не те, щоб зручно, просто коли тобі нема що одягати, ти візьмеш бабушкину сукню і її перешиєш. Потім згадуємо період 32-33 Голодомор. Хто мав більше, хто мав якийсь такий одяг чи такі речі, вони їх пробували вимінювати просто на їжу. Навіть в моїй сім'ї є історія, що бабуся виміняла все до простирадл, до наволочок на їжу. Вона врятувала, там, скільки в неї було на той момент, 7-8 дітей, але залишилася голі бусь. Ще одна причина, чому такий одяг
фактично стирався з нашої історії. Ну і потім пам'ятаємо, що Друга світова війна. Спочатку німці в одну сторону прийшли, що могли палили, що могли вивозили. Потім назад це все, і зрозуміло, що ще частина була знищена. Тому на сьогоднішній день знайти хороші взірці міського одягу початку 20-го, кінця 19-го століття, які носили саме українці, значно складніше. А де ж ви все-таки берете? Цінність, де ви берете тоді? У вас є все одно в вашій експозиції багато одягу, саме старовинного, непереробленого. Як вам іде вдалося знайти ці зразки? На щастя, багато оригіналів збереглося в Америці, яка не мала такої складної долі 20-го століття, в них не було війн, і в них це все зберігалося значно краще. Частину я викупаю звідти з різноманітних аукціонів. Також є збережені екземпляри з Англії, Франції, Німеччини, де також багато що збереглося просто завдяки тому, що їх історія була менш складною. В них не було стільки переворотів і важких сторінок, і за рахунок цього всі мої екземпляри саме старовинних речей, не рахуючи, звісно ж, подільських сорочок, вони придбані за кордоном. Також на експозиції, на виставці представлена частина моєї колекції подільських сорочок, вишитих низю. Це просто моя любов навіки. Я вважаю це найкращим і неймовірно найгарнішим надбанням цієї техніки. Ні, найгарнішою технікою вишивки – це низь. Вона характерна для Поділля. Низь занизювання, і є ще кілька варіантів, але вона дуже мілка. І її особливість в тому, що вона вишивається із звороту. Ну, з ізнанки, якщо російською мовою. І вже потім бачимо малюнок, коли вивертаємо на лице. І я на сьогоднішній день у своїй колекції маю вже більше 20 таких сорочок. Частину з них – найгарніші, найкращі експонати. Ми також виставили з музеєм. І вийшло два зали. Один зал – це як міська мода, де і фотографії також представлені. А це якраз зі скрині і з шафи. Це воно і мається на увазі? Так, воно і мається на увазі, що і скриня – це те, що от люди в селах вони зберігали у скрині. З шафи – це те, вже, що зберігала міська частина населення. Свій одяг вони вже в шафах більше зберігали. І ось так і вийшло, що один зал – це такий він більш народний, з цими вишитими сорочками подільськими. Другий зал – це вже така міська мода. Там і більша частина колекції моєї старовинних фотографій, але вже чисто українських представлена, тому що це теж моя колекція, яку я постійно поповнюю. Я намагаюся знайти фотографії саме з українських місць, щоб навіть підпис був, що це Україна, де видно, що дівчата, чоловіки, сім'ї одягалися в ось такому форматі міської моди, а не лише української. І там якраз це теж представлено, і музей дуже гарно доповнив всі ці фотографії своїми елементами із колекції. Це різні мережені манішки, воротники, різні рукавички і багато інших деталей. І вийшла така повноцінна, дуже цікава виставка, яка просто занурює людей, і вони в цей період, і вони бачать, які елементи використовувалися тоді, в принципі, в гардеробі. Міло, а яка із речей чи із експонатів цієї виставки найцінніша або ж найстаріша, які представлені? Ну, вони, в принципі, всі старі, приблизно 1890, 1900, ну, максимум 910 роки. А найцінніше для мене є одна вишиванка, одна вишита сорочка, ну, знову ж таки, своєрідне, оскільки я люблю ці візерунки. І вона характерна тим, що більшість вишитих сорочок Поділля, вони або зовсім однотонні, чисто чорні, чи бувають в деяких регіонах, там Крижопільський район, зелена, чисто зелена низь, іноді рожева, червона, синя. Ця червоно-чорна, вона дуже гарна, вона мені неймовірно подобається, ну і вона вийшла до мене найдорожчою, тому що я довго на аукціоні, кілька годин був аукціон по ній, там більше було 200-400 ставок, і я так її добила, тому що вона дійсно дуже гарна, і ми теж її виставили, тому що такий от формат двохкольорної вишивки не так часто зустрічається. Скажіть, чи можна там побачити, можливо, ви сказали, що музей доповнив частину цієї мережки і рукавички, чи можна побачити якісь прикраси там або ще якісь елементи, можливо, декору того часу? Так, звичайно. Всі меблі, які представлені в залах, це меблі музею, там цілий такий уголок, як ніби гостьова кімната, теж дуже гарно вони це оформили. І з прикрас, точно пам'ятаю, були брошки. Такі, ну, звісно ж, це не найде якісь дорогі прикраси,
краси, не діаманти, але це класичні для того періоду. От брошки дуже часто тоді носили, їх любили, і відповідно вони були в гардеробі майже кожної дівчини. А якщо говорити за класичний селянський стрій, скажімо, то ось намисто, коралі, ось все те, що було представлено. Я там можна пам'ятаю пояси. Корали, здається, були там на якомусь, на одному з манекенів, якщо я не помиляюсь. Нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, скільки триватиме ця виставка, щоб вони, бува, не прогавили такої нагоди. Виставка буде до 18 червня, музей працює з 9 ранку до 5 вечора. Друзі, я впевнена, що кожному з вас варто відвідати таку виставку для того, аби зануритись у ту атмосферу 90-х років того століття і побачити, який же стрій носили люди, як і в селі, так само і у місті. Ми ж дякуємо вам за те, що ви нас занурили у такий теж цей світ минувщини. Нагадаємо, що у нашій студії була Міла Поворознюк, це ретро-блогерка.